В Івано-Франківську відбулось традиційне свято винограду та вина, започатковане громадською організацією «Клуб виноградарів Прикарпаття» кілька років тому. І хоча виноградарство для гірської місцевості не вважають особливо прибутковим, сучасні досягнення селекціонерів дають можливість вирощувати досить смачний виноград. Протягом двох днів близько 100 учасників на вічовому майдані в Івано-Франківську презентували кращі сорти власноруч вирощеного в місцевих кліматичних умовах винограду, а також продукти виноградарства – соки, вина та різноманітні напої з винограду. Сортовий виноград, адаптований для Прикарпаття, просто вразив розмірами та розмаїттям смаків. Свої досягнення показували і виноградарі-підприємці із сусіднього Закарпаття – Чернівецької, Львівської, Тернопільської та Хмельницької областей. Існувала думка, що на Прикарпатті неможливо вирощувати виноград, скільки б хотілося споживати і також виробляти з нього вино. А от наші виноградарі об'єдналися, їх вже більше 100 чоловік. Вони доказують зовсім протилежне. Можна гарний виноград виростити, можна вино зробити. І це є свого роду економічний стимул для малого підприємництва в аграрній сфері. Але не лише підприємницькі і туристичні аспекти є головними на цьому святі. Багато початківців знаходять у виноградарстві справу для душі. Так само каже і один з очільників клубу виноградарів Прикарпаття. Виноград – це рослина для душі. І є така думка, що немає, людина не відчуває повноти щастя, поки не виростить гроно винограда сама. Тому, якщо хочете бути щасливими, посадіть виноградну лозу. А як її доглянути, які сорти і як всі інші операції, що з нею робити, вже можна буде дізнатися у клубі виноградарів Прикарпаття. Окрім того, в рамках проведення свята винограду і вина в Івано-Франківську свою продукцію презентувала гільдія медоварів Прикарпаття, пропонуючи гостям та мешканцям міста натуральний мід та інші продукти бджільництва.